В Україні стартувала реєстрація на участь у зовнішньому незалежному оцінюванні. Подати заяви абітурієнти можуть до 5 березня. Саме ж тестування пройде в травні-червні цього року. Що нового та цікавого підготували освітяни, дізнавалася Ірина Шевчук. Аби зареєструватися для участі у тестуванні, треба пройти декілька етапів. Спершу сформувати реєстраційну картку, тобто заповнити бланк на сайті Центру оцінювання якості освіти і вказати необхідну інформацію. Наступний крок – підготувати фотокартки, копію паспорта та документа, що засвідчує отримання повної загальної середньої освіти. Випускники цього року після формування комплекту документів передають їх до свого навчального закладу. Потім їх насилають до Івано-Франківська. Може самостійно сформувати цей пакет документів, відправити на так само через будь-який почтове відділення до Івано-Франківського регіонального центру. Реєстрація триватиме до 5 грудня. Загалом майбутніх буковинських абітурієнтів прийматимуть у близько 20 пунктах зовнішнього оцінювання. На основну сесію будуть у нас пункти тестування, як і в минулому році, в кожному районному центрі. У Чернівцях, в місті Чернівці, 8 таких пунктів тестування у нас буде, теж на базі навчальних закладів. Цьогоріч випускники шкіл обов'язково повинні здавати державну підсумкову атестацію у формі ЗНО з української мови і літератури, а також математики або історії України на вибір. 4 предмети має здавати випускник цьогоріч, як і в попередні роки. Вступати, подавати документи в вищі навчальні заклади має право 5 вищих навчальних закладів і на 3 спеціальності. Аби ознайомитися з процедурою проведення тестування та оцінити свої можливості, майбутні абітурієнти також здаватимуть пробне ЗНО. У нас найпопулярніший предмет – це українська мова, вони всі реєструються. Далі йде історія, бо він теж виноситься як на ДПА, далі йде математика, біологія, хімія. Отакі у нас популярні предмети. Не було зареєстрованих у нас на російську мову, на іспанську. Пробне тестування проведуть у квітні. 2 числа майбутні абітурієнти перевірятимуть свої знання з української мови. Зареєструвався на пробний ЗНО заради того, щоб відчути атмосферу саму. Перевірити себе, зрозуміти, що тобі потрібно підтягнути, над чим тобі ще потрібно попрацювати. Здати успішно тестування під силу кожному, вважають випускники. Адже є один секрет, розповідають майбутні абітурієнти. Готуватись з 9-10 класу до ЗНО, щоб не було все з 11-го, це дуже важко. Основна сесія ЗНО розпочнеться 5 травня тестуванням з української мови та літератури і триватиме до 17 червня. Ірина Шевчук, Максим Демко, Роман Палатик, Чернівецький промінь.